Are you okay? Відгукнутись про короткометражні фільми доволі важко, вони всі дуже різні. У вас є чудовий привід відчути багато різних емоцій в рамках однієї години. Я хочу розказати про короткометражний фільм, який дуже вразив мене під час перегляду, і я хочу його порадити подивитись усім. Йдеться про фільм «Довга пташка». Я думаю, що він на тлі серйозних робіт, які висвітлюють якісь певні соціальні проблеми, він просто є таким ніжним, таким зворушливим, і він красивий і по формі, і по змісту, і ще й має дуже потужну освітню функцію. You don't understand anything, you silly boy. I'm not a boy. You're a boy. Це робота російського аніматора початку 20-го століття Владіслава Фєлтова. Я, от бачите, я не знала цього імені. Це прекрасний привід скачати з інтернету історію анімації у 30 серіях. Але справа в тому, що «Довга пташка» не тільки анімаційний, вони, власне, є взаємодія між аніматором, який створює пташку, є взаємодія між аніматором минулого, який створив багато років назад. І всі герої розмовляють, вони спілкуються, і це вражаюче. Я вам дуже заздрю, у вас попереду чудовий досвід. Подивіться цей фільм, насолоджуйтесь.